У середу відбулася робоча зустріч представників влади Прикарпаття з керівниками обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт». Тема розмови – стратегія подальшого розвитку молодіжної спільноти. Далі у сюжеті. Національна скаутська організація України «Пласт» веде свою історію із далекого 1911 року. Пластуни завжди брали активну участь у розбудові та захисті своєї держави, були учасниками визвольного руху та війн за незалежність держави. І нині вони на передовій. «Пласт» виховав десятки тисяч, можливо, сотні тисяч українських патріотів за період свого існування. Це було протягом цілого минулого століття і фактично і в наші дні пластуни, вони на передовій, вони були на передовій Майдану, вони зараз на передовій Сходу. І це є тільки тому, що вони отримали правильне виховання. А це виховання вони здобули в пласті. Не тільки добрим словом підтримує пластунів влада, але й справами. 100 тисяч гривень – таку суму буде виділено цього року на потреби спільноти. У найближчому ж часі на скаутів чекає літнє таборування. Ми плануємо на даний момент провести 18 пластових таборів за пластовою методою. Чекаємо на цих таборах біля 800 дітей. Географія таборування – Карпати та Дністровський каньйон. Події на Донбасі внесли свої корективи на програму перебування пластунів у літніх таборах. Цього року ми більше програму націлюємо на таке, ну, частково націлюємо старше юнацтво на військово-патріотичне виховання. Крім того, у нас історична тема цього року так більше пропрацьовується. Ну і звичайно, що для молодших дітей програма кожного року міняється. Багато волонтерів працюють над цією програмою. На зустрічі прикарпатські пластуни поділилися планами на майбутнє. Це впровадження масштабного освітнього проєкту на теренах області та розробка програми розвитку пласту на 5 років. Попередні періоди були підписані угоди про співпрацю між пластом і обласною адміністрацією, обласною радою. Сьогодні ми хочемо ці угоди наповнити практичним змістом для того, щоб спільно їх реалізовувати.